газ, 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 газ. Держи, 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 держи. Тормоз. Отпустил. Маневр. Оп. І туди. Отлично. Для 15-річного Андрія це вже п'яте заняття за кермом. Каже, все подобається, та після навчань став помічати на дорогах недобросовісних водіїв. Вони не піклуються про своє здоров'я. Вони порушують правила, і вони думають, що вони як королі на дорозі. Тому що, наприклад, якщо ти їдеш в одному ряду, і машина їде в іншому, і вона починає зворачувати і підбивати тебе, і ти можеш на встрічку, ну, на зустрічну полосу виїхати, і тебе і може утворитися ДТП. То це дуже страшно. І водії не розуміють, яка за це відповідальність іде. Черкаські автогонщики взялися навчати підлітків на місцевому литовищі. Охочих кермувати шукали через соцмережі, для них склали спеціальну програму. Перша частина – навчання за кермом. Перше – це правильно, безпечно крутити руль. Потім ми навчились здавати задом, припаркуватися правильно, їхати задом, їхати швидко, швидко і тормозити, якщо буде якась складна ситуація. Заняття проводять із дозволу батьків. За бажання вони теж можуть приєднатись до уроку. Ви знаєте, я вам скажу чесно, буває таке, що вже 40+, а йому ще зарано. Якщо батьки з самого початку дадуть можливість дитині усвідомити відповідальність, то я думаю, що це нормальний вік. Я б навіть 16 років запровадила це, як в Європі, в європейських країнах, як це роблять прямо при школі всі бажаючі або мали б можливість отримувати водійські права. Другий етап – заняття у класі. Там крутять кермо на тренажерах, вчать правила дорожнього руху та діляться автолайфхаками. Я коли їжджу з мамою в машині, буває, їй щось підказую, вона каже, я все знаю, я ж вмію, я ж вже зросла. І каже, хорошо. І раз, быстрее, раз, два, три, чотири, раз, два, три, два, ще. І хоча після таких занять підлітки не отримують прав на кермування, однак цей досвід, кажуть автогонщики, може бути корисним. Щоб в майбутньому вони більш відповідально ставилися до того, до підходу навчанню керування автомобілем та взагалі до поведінки на дорозі. Ми розповіли дітям, як автомобіль розганяється, як автомобіль гальмує, як маневрує. Показали це на практиці, і тепер навіть в вигляді, будучи пішоходом, вони будуть знати, як це відбувається з іншого боку. Після закінчення курсів дітям видають сертифікати про початкове знайомство з автомобілем. Але це тільки підтвердження про навчання. Справжня цінність, яку виносять із занять – досвід і розуміння, що автівка не іграшка. Яна Ломаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.